Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться сьогодні у випуску. У Тернополі відбувся фестиваль колядок. Для дітей з інвалідністю у Тернополі зіграли виставу «Новорічне перезавантаження». Тернополянка Анастасія Меркушина у гонці переслідувань на четвертому етапі Кубка світу з біатлону фінішувала 19-ю, Дмитро Підручний – 21-м. У Тернополі в четверте відбувся парафіяльний фестиваль колядок «Возвеселімся всі разом нині». 35 хорів, ансамблів та солістів-вокалістів протягом 5 годин колядували у церкві святого апостола Петра. Парафіяльний фестиваль колядок розпочався з виступу гурту студентів і викладачів коледжу технічного університету «Пшеничне перевесло». Вони виконали вокально-інструментальну композицію «Возвеселімся всі разом нині». Традиційний захід, ми вже вчетверте проводимо фестиваль колядок «Возвеселімся всі разом нині». І приємно те, що наш захід збирає кожного року все більше і більше учасників. Тобто розширюється і географічний діапазон, і така жанрова палітра учасників. Справа в тому, що цьогоріч зареєструвалося у нас більше як 30 учасників, 30 колективів. Тобто, якщо бути точнішими, то 35. Тут будуть і церковні хори, і будуть професійні хори, і народні аматорські, і фольклорні колективи, фольклорні гурти будуть, і відомі не тільки в Тернополі чи в Україні, але й за межами солісти-вокалісти, і, звичайно, будуть дитячі хорові колективи. Зараз хор «Осанна» церкви святого апостола Петра виконує колядку «Бог все рождає». У цьому хорі 30 людей різного віку. Керівником хору є регент Оля Коневич. Ми збираємося на репетиції і вже вчетверте приймаємо участь в такому гарному фестивалі «Возвеселімся всі разом нині». Ми виконали «Діва Днес» і виконали колядочку «Бог рождається». Всі ці твори виконуються під час різдвяного періоду, коли народ колядує і прославляє народженого Христа. Солістка-вокалістка Галина Шевчук бере участь у фестивалі вперше. Я сьогодні виконала один твір Качині, це «Аве Марія», і ще колядку українську «Спи, Ісусе, спи». Я цей захід відвідую вперше і дуже приємно вражена. Настільки гарно все організовано, настільки приємні люди, настільки сильні, гарні колективи беруть участь у цьому заході. Знайшла? Навіть з Кам'янець-Подільської єпархії є запрошені дитячі, молодіжні, вже і старші хори, і церковні, і професійні колективи беруть участь у цьому фестивалі. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Сімсот хлопців та дівчат з інвалідністю переглянули сьогодні у Палаці культури Березіль Тернополя виставу «Новорічне перезавантаження». Її підготували вихованці та педагоги міського центру творчості дітей та юнацтва. Всього у постановці зіграли 132 учасників, повідомила директор центру Світлана Миханчук. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Вистава розпочинається танцем сніжинок. Після цього на сцену виходить зима зі старим роком. Новий рік у цей час за сценарієм сидить за гаджетом. А ось тут цікаво! Тут можна таке побачити! Ми знаходимося за лаштунками сцени. Саме тут готуються до виступу усі актори, задіяні у виставі. І звідси дуже зручно спостерігати за тим, що відбувається на сцені. Щойно одні учасники виходять на сцену, інші біжать за куліси. Я виконала роль Єті, Колка. Ми готуємося, напевно, вже десь 3 тижні. І кожного дня репетиції, крім свят. Ну, в роль
ролі вибирали самі по сценарію. Важко, але весело і нам подобається. І ми з радістю граємо ролі завжди. Це вже не перші наші вистави і завжди граємо такі цікаві ролі. Завідувач лабораторії сценічного костюму Центру творчості дітей та юнацтва Тетяна Посипенко-Богуцька протягом 2 місяців розробляла дизайн сценічних костюмів. Тільки для головних персонажів пошили 30 костюмів. У виставі вона виконувала роль свинки. На такий костюм йде тиждень часу. Разом з головою, там ручки, ножки, рожки і ратички. Ну, приблизно тиждень часу на такий великий об'ємний костюм, де стільки цього. А менше, відповідно, менше часу. Все сама продумую від дизайну до завершення. І до завершення ролі. Кожного року в мене якась інша роль. Зараз виходжу знову. Сценарій вистави писала творча група педагогів. Це історія про Новий рік, який сидить за гаджетом і мріє про подорожі. У виставі задіяно 132 учасника. Це і танцювальні колективи, і вокальні колективи, і наші педагоги, як я вже сказала. Сценарій пишеться також творчою групою наших педагогів, наших методистів. Ми цього року хотіли зробити таку, з однієї сторони, новорічну казку, з іншої сторони, щоб це була така сучасна казка. Сюжет в тому, що Новий рочок, як кожен наш молодий тернополянин, сидить в гаджетах. І от він весь час мріє попасти в якусь країну, познайомитися з героями мультиків, в країну. І от зла чарівниця переносить його в країну Мультляндію, де він заблудився, і всі решта героїв допомагають йому знайти дорогу, стати на правильний шлях. Вистава тривала близько години. Галина Ухіна прийшла з донечкою Зоряною. Дуже гарна вистава, дуже сподобалася. Дуже вдячні вам. Мені сподобалося, бо там дуже було весело. Михайло Руців переглянув виставу разом з синами. Я думаю, такі заходи неодмінно потрібно проводити не тільки в місті Тернополі, але по цілій Україні. Діти задоволені виставою. Ну, гарне театралізоване дійство. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу виставу, новорічне перезавантаження у Тернополі показуватимуть протягом 3 днів, повідомила директор Центру творчості дітей та юнацтва Тернополя Світлана Миханчук. Тернополянка Анастасія Меркушина у гонці переслідувані на 4-му етапі Кубка світу з біатлону в німецькому місті Обергоф фінішувала 19-ю. На дистанції 10 кілометрів у неї один промах. Анастасія відстала від лідера гонки італійки Лізи Вітоці на 2 хвилини 12 секунд. Віта Симаренко прийшла 26-ю, у неї 6 промахів. Вона відстала від лідера гонки на 2 хвилини 29 секунд. Першою у гонці переслідувані прийшла італійка Ліза Вітоці, другою словацька біатлоністка Анастасія Кузьміна, третьою – французка Анаї Шевальє. У гонці переслідування серед чоловіків тернополянин Дмитро Підручний фінішував 21-м. На дистанції 12,5 кілометрів у нього 2 промахи. Він відстав від лідера гонки норвежця Йоханнеса Бьо на 2 хвилини 41 секунду. Сергій Семенов прийшов 43-м. У нього 3 промахи. Він відстав від лідера гонки на 4 хвилини і 2 секунди. Артем Прима має 5 промахів. Він зійшов з дистанції. Лідером гонки переслідування став норвежець Йоханнес Бьо. На другому місці німець Арнт Пайфер, на 3-му італієць Лукас Хофер. Зазначив, вчора тернополянин Дмитро Підручний на 4-му етапі Кубка світу з біатлону у спринтерській гонці на 10 кілометрів посів 25-те місце. З 2 промахами він програв лідеру росіянину Олександру Логінову у 2 хвилини 5 секунд. Перше місце в спринтерській гонці посів росіянин Олександр Логінов, друге – у норвежця Йоханнеса Бьо, третє – у шведського біатлоніста Себастіна Самуельсона. В українців результати такі: Сергій Семенов на 37-му місці, Артем Прима на 48-му, Руслан Ткаленко посів 61-ше місце. Зазначу, позавчора, 10 січня, у спринтерській гонці серед жінок на 7,5 кілометрів 35-ї фінішувала тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина. Загалом у спринті взяли участь 5 українок. За результатами спринту Віта Симаренко посіла 6-те місце, Валя Симаренко – 65-те, Юлія Джима – 68-й та Юлія Журавок – 86-те. Перше місце в італійки Лізи Вітоці, друге посіла французька біатлоністка Анаїс Шевальє, третє у шведської спортсменки Ханни Еберг.
У загальному рейтингу станом на зараз серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Віттоці, на третьому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова, Олена Підгрушна на 24-му місці, Юлія Джима на 29-му, Анастасія Меркушина на 30-му, Віта Семеренко на 33-му, Валентина Семеренко на 38-му та Юлія Журавок на 60-му місці. У загальному рейтингу станом на зараз серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Стігнес-Бьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартин Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 23-му, Артем Прима – 31-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 72-му місці. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Тернопільські біатлоністи, які зараз беруть участь у Кубку світу з біатлону в Німеччині, протягом року тренуються на спортивній базі у Підгородньому Тернопільського району. Працює вона 36 років, каже президент обласної федерації біатлону Віктор Щур. Більше про біатлонну базу дивіться далі. Щодня на біатлонній базі у Підгородньому тренується близько 100 вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту, обласної школи вищої спортивної майстерності, фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт». Майже рік на базі займаються сестри Оксана і Анастасія Захарчук. Тренуються двічі на тиждень. Перший раз мені не дуже вдавалося, а потім я чуть-чуть навчилася. Треба штовхатися, сісти і штовхнутися, сісти і штовхнутися, і палками допомагати штовхатися. Мене зацікавило тут їздження на лижах і катання на роликах. Більше привикла до роликів, а зараз трохи важче їздити на лижах. Ця техніка трохи мені важка деколи вдається. Тренує дівчат багаторазовий призер чемпіонатів Європи та Кубків світу, віце-чемпіон чемпіонату світу 2003 року Ірина Меркушина. Зараз спортсменка навчає групу із дітей на громадських засадах. Я зараз не можу, скажімо, набирати дуже великі групи, тому що це і так безкоштовно, і весь інвентар лягає на наші плечі. Ми все даємо дітям безкоштовно, в нас діти не купують інвентар. І тому ті, яких ми беремо і ведемо до великих висот, їх небагато. На біатлонній базі у Підгородньому тренуються обидві дочки Ірини Меркушиної, Анастасія, яка зараз на Кубку світу, і Олександра, чемпіонка України серед юнаків та дівчат 2016 та 2018 років. Коли я виїжджала на чемпіонат України, перші рази я не вигравала. І на другий раз для мене було перше місце дуже неочікуване. І з цього пішла ще більше робота, і я б відчула, що я можу. Найскладніша стрільба, найлегший хід. Я не знаю, як так вийшло, але хід я дуже швидко навчилася. Я вловила цю хвилю ходу і досить показує великі результати. Стрільба дійсно важко, дуже важко навчитися через те, що це психологічно. Кожен постріл, він те на психології. Займаються на цій базі і паралімпійці. Тренує їх та ще 20 спортсменів директор дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт» Віктор Федорчак. Тренуються наші паралімпійці. Той же самий Андрій Андріїшин став чемпіоном по дефлімпійських іграх. І зараз в 19-му році, в грудні місяці, теж будуть дефлімпійські ігри, де буде представляти нашу Україну, нашу область. Так само і Тарас Рать, який став чемпіоном паралімпійських ігр, теж працюємо і займаємося на цій базі. Є багато молодих ще спортсменів. Президент Федерації біатлону Віктор Щур каже, база потребує фінансування. Вона перебуває на балансі громадської організації «Колос». Три роки її не фінансують з обласного бюджету. Кошти виділяє обласна федерація біатлону і Федерація біатлону України. Приміщення бази потребує оновлення. Треба замінити вікна, двері, дах, опалення, відремонтувати й утеплити фасад будинку. За словами Віктора Щура, на це треба 1 000 000 гривень. Фасади потрібно теж обов'язково зробити, бо це аварійно небезпечна будівля стає. Бачите, оце все тече дах, щоб ви знали. Оце що відлітає, це все тече дах. Там тече дах, з тієї сторони то же саме. І от воно, бачите, воно руйнує зразу по ходу фасад стіни. Не зроблена от мостка, і воно підмочує ті фундаменти. От зараз обов'язково потрібно в цьому році вже робити терміново, потрібно ті речі нам поправити.
Віктор Щур розповідає, спортсмени і тренери очікують на державне фінансування біатлонної бази, оскільки зараз проходить процес передачі її у державну власність. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Це все, що я встигаю розповісти вам сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Я прощаюся з вами, бажаю вам гарного завершення вечора і вдалих вихідних.